Всім привіт, друзі! У багатьох власників автомобілів для зберігання та транспортування палива є ось така каністра. Але не кожен знає, навіщо їй три ручки та чому ця розробка була засекречена. Щоб це зрозуміти, потрібно зазирнути в минуле. Як відомо, двигун прогресу – це війна. Саме військові придумали мікрохвильову піч, лазер, комп'ютер, навігацію та багато іншого. Ця каністра так само не є виключенням. За декілька років до початку Другої світової війни гітлерівська Німеччина дбала про покращення матеріальної частини використання транспортування палива. Існуючі в той час елементи паливної логістики були недосконалі. В листопаді 1936 року за ініціативою командування Вермахту почався конкурс на розробку ємкості для транспортування різноманітних рідин, в першу чергу палива. Військові вимагали створити металеву каністру об'ємом 20 літрів, яка б забезпечувала максимальну простоту конструкції та дешевість виробництва. За декілька місяців до початку конкурсу на озброєння Німеччини була прийнята нова металева каністра, яка мала трикутну форму та була доволі проста у виготовленні. При виробництві була присутня велика кількість зварних швів, що відображалось на надійності, та трикутна форма заважала зберіганню великої кількості каністр та приводила до втрати місця. На конкурсі перемогли інженери компанії Мюллер, яку очолював Вінсес Грюльфогель. Запропонований ним варіант каністри задовільняв всі вимоги. Каністра конструкції Грюльфогеля при ємкості 20 літрів важила всього 4 кг. Всі деталі каністри, за виключенням резинового ущільнювача, можна було використовувати з дискового металу штампуванням, а для з'єднання використовувалась зварка. Мінімальна кількість свів зменшувала ймовірність протікання. Форма каністри дозволяла складати їх з максимальною ефективністю використання простору, а округлені кути знижували пошкодження самої каністри та навколишніх предметів. Три ручки забезпечували зручність перенесення. Одна людина могла взяти каністру за центральну ручку, двоє за бокові. Крім цього, в одній руці можна було перенести відразу дві пусті каністри. Таким чином, одна людина могла перенести 4 пустих каністри за один раз. У верхній частині корпусу каністри обов'язково залишався воздух, що дозволяло компенсувати зміну об'єму рідини під впливом температури. Вже у 1937 році новий виріб був запущений у серію та скоро став відомим під назвою Вермахт-каністерн – каністра Вермахта. На бокових поверхнях каністри вибивались різні надписи, в першу чергу об'єм та клеймо підприємства. А щоб запобігти плутанини, наприклад, щоб не залити бензин в ємкість для води, каністри фарбувались у різні кольори. За декілька місяців до початку Другої світової війни американський інженер Пол Плейс, який знаходився у Німеччині, побачив каністру, купив її та привіз до США. Но американські військові керівники не відразу побачили в ній ідеал. І тільки у 1940 році її почали масово виготовляти в США та Англії. На початку 1943 року британські війська мали в порядку 2 мільйонів таких каністр. В Радянському Союзі каністра німецького взірця з'явилась через деякий час, після початку поставки техніки та сировини іноземного виробництва. До кінця війни в Червоній армії та народному господарстві СРСР використовувались тільки імпортні 20-літрові каністри. Але з часом радянські підприємства теж скопіювали німецьку розробку. В кінці війни у Європі нараховувалось більше 20 мільйонів таких каністр. Виробництво 20-літрових каністр продовжується і зараз, по мірі розвитку матеріалів та технологій. Їхня конструкція змінюється. Тим самим стара німецька розробка її вдосконалими версіями досі залишається одним з основних представників свого класу. Так один з винаходів варварського та неймовірно жорсткого гітлерівського режиму все ж таки змогло зробити користь людству.